Буковинські прикордонники впіймали контрабандиста на джипі. Чоловік виправдовується, опівночі біля румунського кордону очікував пасажирів. У Герцаївській центральній районній лікарні аж двоє очільників шпиталю. Машзаводівці продовжують традицію хрещенських купань. Ви дивитесь новини міста за вівторок, 19 січня. Ми розповімо вам про все важливе, що відбулося сьогодні. З вами Марина Схінтай. Вітаю. Олексій Каспрук днями наклав вето на рішення міської ради про склад виконавчого комітету. На минулій сесії мер був проти великої кількості учасників у цьому органі. Проте за тиждень його думка змінилася. Подробиці дивимося в сюжеті. На минулій сесії міської ради депутат від фракції «Рідне місто» Анатолій Чесанов запропонував розширити склад виконавчого комітету з 10 до 18 осіб, аби залучити представників громадськості. Тоді Каспрук був проти. Я до вас звертався і просив все ж таки не наполягати на тому, щоб це було 18 чи 19 чи 20 осіб. Олексій Каспрук наклав вето, мотивуючи це порушенням Конституції. Ми поцікавились думкою експерта з питань місцевого самоврядування щодо рішення міського голови. Виконавчий комітет міської ради. Тому мені читати обґрунтування, що міська рада не може виставляти вимоги до свого виконавчого комітету. Рада приймає рішення, виконавчий комітет їх виконує. І рада здійснює контроль. То вона не має права висловити свої вимоги до свого виконавчого органу. Це не абсурд? За словами Бориса Руснака, мер свідомо йде на конфлікт з депутатським корпусом. І таке протистояння між Каспруком і народними обранцями не на користь громади. Це черговий крок до конфліктів. Не хоче Олексій Павлович працювати. Він прийшов на посаду міського голови не інтереси громади. Я виборець, я чекаю роботи. Багато роботи. Подивіться на дороги, проїхати, пройти неможливо і все інше. А він грається в політику, але звинувачує в цьому депутатів. Після ветування на прес-конференції Олексій Каспрук прокоментував своє рішення, але думка за тиждень кардинально змінилася. І замість пропонованих мером 10 людей, тепер 18-19, який казав раніше депутат міської ради від фракції «Рідне місто» Анатолій Чесанов. До кількісного складу в мене запитань нема. Тобто навіть є пропозиція зробити все ж таки не 18, а 19 чоловік. До слова, раніше мера запитували, чи буде він запрошувати до виконавчого комітету представників громадськості. Побачимо. Будемо, звісно. Якихось 19 членів є і в Луцькому виконкомі. До речі, там він був сформований ще минулого року, так само як і обраний секретар міськради. З такою кількістю членів виконкомі проблем немає, розповів міський голова Луцька Микола Романюк. Враховуючи прохання громадськості, у нас виконавчий комітет був розширений, були введені до складу виконавчого комітету представники громадськості, громадських організацій. Це і плюс до цього, це і прозорість діяльності виконавчого комітету. Втім, доки Олексій Каспрук визначається з кількістю і складом виконавчого комітету, у ратуші досі діє виконком минулого скликання, який, як стверджує експерт, вже давно повинен був скласти повноваження. Виконавчий комітет міської ради, до речі, а не міського голови, утворюється на період скликання ради. Чому у нас працює виконавчий комітет ради попереднього скликання? Вже скоро два місяці. Так само у нас вже було. Тобто міський голова проявляє бездіяльність. За словами мера, днями він повинен подати список людей, яких бачить у виконавчому комітеті. А чи буде так, як планує Олексій Каспрук, побачимо вже на наступній сесії міської ради. Олександр Докін, Сергій Грубляк, Максим Демко, Чернівецький промінь. Нонсенс! У Герцаївській центральній районній лікарні аж двоє очільників шпиталю. Все це через юридичні колізії та міжособистісні конфлікти. Одразу двоє чоловіків заявляють, що кожен із них є єдиним головним лікарем, оскільки мають різні гербові печатки, право підпису та документи на обіймання цієї посади. Допоки медики чубляться, тривають судові тяганини. Колектив цього медзакладу у підвішеному стані. Працівники не знають, кому підпорядковуватися. Наталка Гатеш намагалася розібратися у цій заплутаній ситуації. Ауреал Цинтер – головний лікар Герцаївської районної центральної лікарні з 1998 року і вважає себе єдиним легітимним керівником цієї медичної установи. Каже, на роботу приймали без контракту. До минулого року ніхто мене не спрашував за контракт, у мене не було контракту. І в минулому році з'явився такий вопрос серйозний, що у мене немає контракту.
І були всі спроби для того, щоб зняти мене з роботи. За словами пана Центера, впродовж 3 місяців прокуратура здійснювала перевірку лікарні. Каже, Аурел Васильович з'ясувала, що був конфлікт інтересів, оскільки він закуповував ліки для медзакладу у своєї невістки. І як наслідок депутати рішенням сесії райради усунули Аурела Васильовича з цієї посади, поки він перебував на лікарняному. Йому інкримінували якісь договори, він робив з родственниками чи з чимось. А потім це доказали, що це не так, що це не корупція. Це, ну, суд, апеляційний суд, Черновицький, по-моєму, да, Черновицький, він його оправдали потім. Поки пан Цинтер оскаржував рішення депутатів у суді, райрада призначила Корнелія Андрієвську тимчасовим виконувачем обов'язків головного лікаря. Вирок Феміди був на користь Аурела Васильовича, тож восени він приступив до своїх обов'язків. Але 30 грудня 2015 року районна рада уклала договір з головним лікарем Грицаївської центральної районної лікарні Корнелієм Андрієвську, не звільнивши попереднього керівника. Спочатку треба мати свободну ставку, щоб прийняти другого головного врача. Ну, районная рада и районная администрация были настроены лишь его назначить. И вот 30 числа районная рада приняла решение призначить головным лікарем Андрія Корнелія Костянтиновича і составить контракт на 3 роки. Експерти пояснюють, з 2013 року районна лікарня є комунальною власністю районних рад. Тож між медзакладом та радою мають бути укладені двосторонні договори. Керівники мали 3-місячний термін укласти контракт. Але укладається контракт не з департаментом охорони здоров'я, а з власником установи. Власником установи є районна рада, Герцаївська районна рада. Тобто вони вирішують питання призначення головних лікарів. Ми лише погоджуємо їхню фаховість. У райраді кажуть, пан Центр спочатку подав документи на конкурс, а потім їх забрав. Документи були подані 15 октября, 26 декабря. Відзиває документи обратно. Мотивує тим, що він не хоче участвувати в клоунаду, так скажем, сессии районного рада, и мотивируя о том, что были нарушены все сроки рассмотрения вот данного заявления. З 1 січня цього року Корнелій Андрієвську приступив до обов'язків головного лікаря Герцаївської центральної районної лікарні. Я считаю, що я законно нахожусь на этой посаді. Я не прийшов, нічого не захватував. Я прийшов з документами, на основании которых был написан приказ, на основании которых были внесены изменения в Державной регистрационной службе, на основании которых мне сделали право подписи, на основании всех этих документов делаются все остальные последующие шаги. Але гербову печатку лікарні пан Цинтер відмовився віддати своєму конкуренту. Я отказался дать им печать, дать им ключи от кабинета, потому что сказал, что увольняйте меня сначала, а потом я буду по акту передавать все, что положено. Последний раз видел печать 31 декабря, после этой печати я не видел. Я обратился в милицию 4 числа, написал об этом заявление в милицию. Насколько я знаю, не знаю, в Рибі возбуждено уголовное дело по этому факту. Гербова печатка лікарні не втрачена і не пошкоджена. Каже Аурел Циндер, вона весь цей час була у сейфі головного бухгалтера. Переконує, про це були повідомлені всі відомчі органи. Де у нас знаходилася печать? Вот она печать. Гербова печать Герцаївської лікарні. Вот она. Повністю сохранність вона була. І коли вони прийшли скривати цей сейф, печать була там. Наразі у Герцаївській центральній районній лікарні 2 керівники з різними гербовими печатками. І відповідно зарплату за цей місяць вони отримують обидва. Крапку у цій справі може покласти лише Феміда. 20 січня за позовом Аурела Цинтера відбудеться засідання Герцаївського районного суду Чернівецької області про визнання протиправним та скасування рішення райради про укладання контракту з Корнелієм Андрієвську. Наталя Гатеш, Сергій Грубляк, Микола Стафі, Чернівецький промінь. Нічні переслідування, постріли, ящики цигарок і наймовірні виправдання. На Буковині прикордонники впіймали чоловіка, котрий хотів підзаробити контрабандою. Як це було, розповість Павло Монахов. Ось там, за півкілометра, українсько-румунський кордон. Через нього місцевий мешканець вночі намагався перевезти 19 ящиків цигарок. Щоправда, коли впіймали, казав, що не його. За оперативною інформацією, яку отримали прикордонники, в районі українсько-румунського кордону ймовірна спроба контрабанди. У понеділок працівники відділу фальків патрулювали місцевість. І о 23:30 неподалік кордону вони помітили позашляховик. На законні вимоги прикордонного наряду зупинитися, водій не відреагував, після чого прикордонний наряд здійснив кілька попереджувальних пострілів вгору з автоматичної зброї. Місцевий житель намагався від'їхати, ймовірно планував позбутися контрабандного товару, яким був заповнений
його автомобіль. Та постріл зупинив ці наміри. Тож водія затримали. Під час огляду його транспортного засобу прикордонники знайшли майже 20 пакунків тютюнових виробів. Чітко пояснити свої дії, що він робив в темний час доби поблизу кордону, він не може, окрім якихось відговорок, що будь-ким хтось йому перезвонив, хтось його попросив забрати людей, незрозуміло яких. Такі виправдання – не рідкість, кажуть прикордонники. А справжня мета місцевих – підзаробити на різниці цін на сигарети. В Україні пачка цигарок будемо брати по мінімальним підрахункам 10 гривень, а в сусідній Румунії від 3 і вище євро. Втім, не бачити румунам дешевих українських цигарок, а затриманому – свого джипу. Наразі тривають заходи щодо встановлення причетності цього водія до протизаконної діяльності. Йому буде інкриміновано 185 стаття, саме злісна непокора, законним вимогам представників Державної прикордонної служби. Після перерахунку тютюнові вироби передадуть представникам фіскальної служби. Вони вирішать, що з ними робити далі. А щодо позашляховика? Ми будемо ініціювати, щоб даний транспортний засіб було вилучено та направлено на потреби в зону АТО. Павло Монахов, Роман Палатик, Чернівецький промінь. У Чернівцях молодики поцупили церковний дзвін з вежі однієї з найстаріших церков міста. Пропажу помітив настоятель храму Успіння Пресвятої Богородиці, що на Калічанці, отець Ростислав, 17 січня. Полісмени оперативно впіймали зловмисників. Це двоє чернівчан 1997 року народження, які вже неодноразово попадали в поле зору правоохоронних органів. Полісмени кажуть, на 50-кілограмовому мідному дзвоні хлопці хотіли заробити. Даний дзвін, як воно не банально звучить, вони виклали для того, щоб виховувати цінний метал, розпилити його і здати на металобрухт. Зловмисникам загрожує в'язнення строком від 3 до 6 років. Наразі триває слідство. Далі у випуску. У Чернівцях представники різних релігійних конфесій на площі Пресвятої Марії освячували воду. У місті пройшли хрещенські купання. Але спершу огляд українських новин. На сьогодні в Україні підтверджено 51 летальний випадок від захворювання на грип. Про це під час брифінгу сказав міністр охорони здоров'я Олександр Квіташвілі. За його словами, це пов'язано з пізніми зверненнями до лікаря. Водночас міністр відзначив, що спостерігається тенденція збільшення кількості звернень до медзакладів. Він також закликав українців не займатися самолікуванням та звертатися до лікаря, якщо буде яка-небудь підозра. Адміністрація президента України у вівторок повідомляє про звільнення Петром Порошенком 4 суддів з відповідним проханням, про що звернулася Вища рада юстиції, за підсумками перевірок. Як йдеться на сайті президента, серед звільнених є суддя Печерського районного суду міста Києва Родіон Кіреєв, який виніс вирок у газовій справі щодо екс-прем'єр-міністра України Юлії Тимошенко. Серед звільнених президентом за пропозицією Вищої ради юстиції вказуються також імена судді Червонозаводського райсуду Харкова Олени Васильєвої та судді Оболонського райсуду Києва Віталія Літвінова через зловживання у справі майданівців, а також судді Ленінського райсуду Луганська Олексія Золотарьова через неправові рішення щодо права власності на трубопроводи в Луганській області. Посол України в Австрії Олександр Щерба повідомив, що у разі перетину українцями кордонів із Австрією їм доведеться довше стояти у черзі і пред'являти паспорт з візою. Про це дипломат написав на своїй сторінці у Фейсбук. Щерба наголосив, що Австрія продовжуватиме пускати до країни українських громадян, які мають чинну шенгенську візу. Щодо так званої призупинки Шенгену в Австрії, для українських громадян не змінюється нічого, крім одної речі. Як і решта європейців, перетинаючи угорсько-австрійський, словенсько-австрійський або австрійсько-німецький кордон по автобану, ми маємо бути готові стояти у черзі та пред'явити паспорт з візою. Поза тим, все лишається як було, написав посол України в Австрії. Нагадаємо, 16 січня канцлер Австрії Вернер Файман оголосив про тимчасове припинення дії Шенгенської угоди в країні у зв'язку з напливом біженців. Спільними зусиллями та молитвами у Чернівцях представники різних релігійних конфесій зустрілися на площі Пресвятої Марії, аби освятити воду. Обряд водосвяття є священною традицією православних та греко-католицьких християн, приурочений до свята водохреща. Більше розповість Ірина Шевчук. Віряни східного обряду відзначають 19 січня водохреща або Богоявлення Господнє. Саме цей день Ісус Христос хрестився та освятив воду. 19 січня у всіх містах і селах, де є церкви, святять воду. Хрестився ти, Господи! Православні та греко-католики вважають, що саме це свято засвідчує таїнство Святої Трійці. За християнським ученням, саме на Йордані з'явився Бог у трьох іпостасях – Бог Отець в голосі, Син Божий у плоті та Дух Святий у вигляді голуба.
Нині воду освячують представники різних релігійних конфесій. Таким чином віряни намагаються повернути традицію, адже з другої половини 19 століття на площі Пресвятої Марії проходило освячення йорданської води. Воно відбувалося поблизу криниці, де раніше знаходилося вівтар церкви Успенської Богородиці, до її перенесення. Таку ініціативу підтримали і владники, і представники різних конфесій у Чернівцях. Сьогодні є потреба, щоб ми єдналися не тільки на фронті, щоб ми єдналися не тільки на сході, щоб ми єдналися не тільки в колядці, яку маємо в традиції, але й в молитві спільні. Для вірян така ідея також знайшла відгук у серцях. Я дуже хвалю сьогоднішній захід. Основні конфесії зібралися і вони разом воду святять. Це дуже-дуже багато значить для нас, для того, щоб нарешті в нашій державі церква об'єдналася і була у нас одна єдина помісна церква. Нам не треба цього розбрату. Вважається, що на водохреще з опівночі до опівночі вода набуває цілющих властивостей, які зберігає упродовж року. Вона може лікувати тілесні й душевні хвороби. Вода, ми знаємо, вона не псується, вона чиста, вона смачна. Ми по-новому її відчуваємо. Тато мій, наприклад, от в нього нога болить, він от намостив цією водою, от вірив він у це, що от не буде боліти та нога чи ще щось. Так само і ми, наприклад, тільки що зняли хустки, щоб голови у нас не боліли. Це починається з води. Нова свячена вода, вона понесе світові красу, мир, може, добро нам дасть те, що ми чекаємо. Також віряни переконані, що на Йорданах корисно не лише пити освячену воду, але й пірнати в ополонки. Існує повір'я, у студенній хрещенській воді неможливо застудитися. Ірина Шевчук, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь. Найбільше підприємство на Буковині сьогодні очистилося і оздоровилося. Чернівецький машзавод продовжує свою традицію хрещенських купань. Як це впливає на настрій, самопочуття колективу, знає Юлія Задорожняк. Машзаводівська традиція. Кожного року на водохреще всі працівники приходять на роботу і разом відзначають це свято. Ми не бачилися ще з Нового року, наші завітчани. А от зараз всі прийдуть, ми всі поздоровимо один одного. І це, звичайно, дуже прекрасний свят. Цьогоріч у Ніни Григорівний ювілей. 40 років тому вона влаштувалася на підприємство. Каже, саме такі традиції об'єднують колектив, дають сили працювати натхненно і енергійно. Разом зі священником працівники заводу моляться за здоров'я і мир у кожній домівці. А опісля одні наповнюють святою водою посудини, а сміливіші пірнають у крижаний басейн. Генеральний директор Чернівецького машзаводу Віктор Сідлер розповідає, вперше пірнув на водохреще 17 років тому і з того часу вірний цій традиції. Тому до святкувань долучив і свій колектив. Ще не було історії, що в цей момент хтось захворів після води. Робітниця машзаводу Валентина лише цьогоріч наважилася вперше пірнути разом із колективом. Готувалася заздалегідь. Пару днів, оце що дощ ішов, збирали дощівку, рано обливалися. До машзаводівців долучилися й інші чернівчани. До прикладу, головний редактор газети «Буковина» вже втретє освячується на водохреще, а на машзаводі – вперше. Коли ти не пірнаєш головою, то тоді мені здається, що через голову, через кору головного мозку виходить усе те недобре, яке десь за рік у тебе зібралося. І тепер зберегти набуту після водохреща чистоту душі і думок на цілий рік. Ось головна мета після хрещенських купань, розповідають ті, хто долучився до традиції. Юлія Здорожняк, Максим Демко, Чернівецький промінь. Колядки, молитва і крижана ополонка. Так зустрічали водохреща чернівецькі народні обранці. Як готували тіло й дух до таїнства хрещенських пірнань, бачила Юлія Здорожняк. А той третій праздник, свято водохреще, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Тарасик та Сашко разом з батьком до крижаної ополонки йдуть вже третій рік. Учасник Олімпійських ігор, а нині голова обласного національного олімпійського комітету і депутат обласної ради Іван Гешко до здорового способу життя малюків привчає з перших кроків життя, а вони старанно вчаться. Бо тому що я хочу бути здоровим, як мій тато. Попередні хрещенські купання дітлахів вразили, тому цього року вони чекали водохреща з нетерпінням. Було дуже холодно. Але було дуже здорово.
Пірнати на Йорданову полонку – свята традиція, котру обов'язково дотримується сім'я Гешко. Проте не лише в цей день. Грамотні морозні процедури загалом лікують організм, запевняє спортсмен. Ранком, коли я проснувся, так, там трішки там якийсь заспаний, там немає якогось, знаєте, настрою або ще щось. Але коли пройшовся босий по снігу, окунувся в холодну воду, зразу настрій на цілий день, бадьорий на цілий день. І я бачу по собі, що воно гарно впливає на мій організм. Голова Асоціації готельєрів Чернівців та міський народний обранець Андрій Пряскало до традиції хрещенських пірнань приєднався 5 років тому. Це є зцілення. Йорданська вода в цей день є святою, і обов'язково треба окунутися для того, щоб набратися сил, енергії на наступний рік, для того, щоб плідно, якісно працювати. Проте така цілюща сила працює лише за однієї умови, впевнений Андрій. А душа і думки, ну, мають бути з Богом. Мають думати про щось святе, про щось велике, про то єдине, яке тримає наш весь світ разом. Його слова підтверджує і настоятель храму Святого Миколая Чудотворця. Освячується водна стихія, і ця свята вода, вона має дуже цілющі властивості, дуже має лікувальну дію. Координатор же обласного осередку самопомочі у Чернівцях у хрещенських пірнаннях – новачок. Приклад взяв з досвідченіших однопартійців. Відчуття радості, відчуття здоров'я, відчуття такого, що хочеться щось робити, жити, творити, робити добрі справи, то це дійсно такі відчуття є. І вже після пірнань розповідає. Ну, думаю, що буде вода холодніша, чесно кажучи. Так що дуже класно, запрошую всіх. Народні обранці запевняють, що завдяки цьому святковому таїнству збережуть чистоту помислів і душі задля якісної роботи у новому році. Юлія Задорожняк, Максим Демко, Чернівецький промінь. Поки це всі новини, зараз коротко про найголовніше. Буковинські прикордонники впіймали контрабандиста на джипі. Чоловік виправдовується, опівночі біля румунського кордону очікував пасажирів. У Герцаївській центральній районній лікарні аж двоє очільників шпиталю. Машзаводівці продовжують традицію хрещенських купань. Дякую, що дивились. Залишайтесь надалі з Чернівецьким промінь.